Премудрий спрості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Від Матея святе Євангеліє читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням про день і про годину, коли Син Чоловічий прийде. Ніхто не знає ні ангели небесні, ні син, лише один отець. Як було за днів Ноя, так буде і за днів сина чоловічого. Як було за днів перед потопом їли і пили, женилися та віддавалися аж до останнього дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав нічого, аж поки не прийшов потоп і змив усіх. Так буде і прихід сина чоловічого. Тоді з двох, що будуть у полі, одного візьмуть, другий лишиться. Дві молотитимуть на жорнах, одну візьмуть, друга лишиться. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли господар віддав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому і ви будьте готові, бо син чоловічий прийде тієї години, про яку ви і не думаєте. Хто є відний, вірний та мудрий слуга, якого Пан настановив на челядю своєю давати їм поживу у свій час? Щасливий той слуга, якого Пан, повернувшися, знайде його при роботі. Істину кажу вам, що він поставить його над усяким своїм маєтком. Коли ж той злий слуга скаже в своєму серці, мій Пан завариться і почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити з п'яницями, Пан того слуги прийде в день, якого він не сподівається, і в годину, якої він не знає, розітне його на двоє, і долю його покладе з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді царство небесне буде подібне до 10 дів, що взяли свої лямпи і вийшли назустріч молодому. 5 з них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні взяли з собою світичі, та не взяли оливи з собою. Мудрі ж узяли в посудинах оливу, а що молодий забарився, всі задрімали і поснули. Та опівдні залунав крик, ось молодий, виходьте йому назустріч. Схопилися тоді ті діви і приготували свої світичі, і нерозумні кажуть до мудрих, дайте нам оливи, бо наші світичі гаснуть. Мудрі ж у відповідь їм кажуть, щоби часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців і купіть собі. І як вони пішли купувати, прибув молодий, ті, що були готові, війшли з ним у весільну світлицю, і замкнулися двері. Нарешті приходять також інші діви і кажуть, Господи, Господи, відчини нам. Він у відповідь сказав їм, істину кажу вам, я не знаю. Чувайте, отже, не знаєте, бо ні дня, ні години, коли син чоловічий прийде. І царство небесне буде, мов той чоловік, що пускаючися у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав 5 талантів, другому 2, третьому 1. Кожен з них за здібністю і від'їхав. Той, що взяв був 5 талантів, нагайно пішов і орудував ними і придбав других 5 талантів. Так само і той, що взяв 2, також придбав 2 других. А той, що взяв 1, пішов, викопав землі яму і сховав гроші пана свого. По довгому часі приходить пан тих слуг і зводить з ними рахунок. Приступив той, що взяв був 5 талантів і приніс других 5 талантів. Мій пане каже, ти мені дав 5 талантів, ось я придбав других 5 талантів, сказав до нього його пан. Гаразд, слуга добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого, приступив і той, що взяв був 2 таланти, і каже, пане, 2 таланти дав ти мені, ось другі 2 придбав я. Сказав до нього пан його, гаразд, слуга добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого, приступив і той, що взяв був 1 талант, і каже, пане, знав я тебе, що ти чоловік жорстокий, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю. Ось він, маєш твоє. Позвався його пан і каже до нього, лукавий, слуго і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав.
Тож треба було тобі дати мої гроші торговцям, і я, вернувшися, взяв би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має 10, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме понад міру, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. А нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, він додав, хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. Коли син чоловічий прийде у славі своїй, всі ангели з ним, він засяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього ходять благословенні отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли нагий, і ви мене одягли хворий, і ви навідалися до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, ми бачили тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли. Коли ми бачили тебе чужинцем, прийняли або ногим і одягнули. Коли ми бачили тебе недужим чи в тюрмі, прийшли до тебе. А цар, відповідаючи їм, скаже: істину кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже й тим, що ліворуч: ідіть від мене геть прокляті у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли. Нагим, і ви мене не одягнули, недужим, і в тюрмі, і ви не навідалися до мене. Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли ми бачили тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і тобі не послужили. Він відповість їм: істину кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили, і піду і на вічну муку, а праведник і на життя вічне. Як же скінчив Ісус усі ці слова, сказав до своїх учнів: ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і Син Чоловічий буде виданий на розп'яття. Слава тобі, Господи, слава тобі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею, з Тарасом Шевченком, Іваном Франком та Степаном Бандерою. Слава! Привіт, найкращі побажання з Івано-Франківська всім патріотам України. Насилаю я, генерал капелан ОГР Борис Володюк, Павло Дністер. У фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий ми знімаємо у Великий Вівторок, Страсний Вівторок 2020 року, 14 квітня, за новим стилем, а за старим стилем це є 1 квітня. І моя зустріч з вами почалася зі слів Святого Письма, з поклика Христа, з Євангелія читання, яке виголосив нас священик Української греко-католицької церкви Степан Балагура із Катедрального собору, Головного собору Української греко-католицької церкви нашої області, нашого міста Івано-Франківська. І слова там є особливі, як ви звернули увагу, чомусь діви зустрічали господаря, 10 дів. Вночі чекали, але він прийшов о півдні. І дехто слухає і не чує, дивиться і не бачить. Пам'ятайте, що о півдні має зупинитися сонце, видимо, насправді земля в 3 рази повільніше буде повертатись. І це станеться у четвер. І, власне, о півдні має з'явитись на сонці сонце знак УПА. В цей час всі люди замруть, щоб вони звернули увагу, що має таке статися.
і тільки очами будуть дивитися вліво-вправо, значить, що ж то стається. І про це поперечення велике Матір Божа сказала у Гарабандалі в Іспанії. І святий Піо, славний стигматик, підтвердив, гугліть фільм «З'яви Матері Божої в Гарабандалі», і ви знайдете інформацію, що там говорить побожний чоловік, що дійсно святий Піо йому сказав, що всі з'яви Матінки Божої, всі слова там в Гарабандалі, в Іспанії, бо люди були в замішанні, чи то правда, чи ні, їхати туди, чи ні, чи там правдиві з'яви Матінки Божої з Ісусом, чи неправдиві. І святий Піо сказав, там правдиві з'яви, їдь, слухай там. І я показував в одному із фільмів, подивіться мої попередні фільми, попрацюйте. Фільм або «Покли Христа і Упа», або «Притчі Росаріо Гомоса». Я показував те, що Мати Божа сказала, що станеться велике чудо саме в четвер, коли той чоловік буде мати зір, бо він сліпий, той чоловік, коли він говорив із Піо, значить, із Америки той чоловік, дуже цікава його історія, він потім був дуже сильним проповідником, щоб люди їхали туди і молились Іспанію, де має зійти єдиний на всю Іспанію чудохрам, з якого воскресне 1000 святих. Про це гугліть, власне, пророцтво за 200 чудохрамів, тому що ми, українці, маємо найбільшу ласку Божу. Ми знаємо, що до нас зійде аж 200 чудохрамів із 324, що зійдуть взагалі в світі. Тобто за межами України, території України, зійде всього 124 храми. Наші, окрім чудохрамів, у четвер має зійти золота Божа столиця, описана в 21 главі Откровення Івана Богослова, і Срібний палац Богородиці. Я це часто говорю, тому що про це абсолютно не говорять священники. І бояться це говорити, тому що писаті, пархаті, Богом прокляті, і їхні запроданці, і в нашій церкві, які є тайні запроданці, банди, хабат, і в інших власне, церквах, сектах, говорять, що Новий Єрусалим має зійти, власне, не зійти має, а має будуватись нібито в Україні, там де Київ. Писаті, пархаті кажуть, що вони хочуть південні області України захопити. Ще інші хотіли і збудували храм Соломона у Південній Америці. Тобто це все людські всякі домисли. Тут же Бог чітко сказав, Бог показав знаки свої, і Божа мати сказала тому чоловіку, що він буде мати зір у той час. Але вся штука, до чого я веду, дорогі люди, що той чоловік уже помер, і дехто каже, ну і як тепер, як він помер, то як він буде мати зір? Справа в тому, що він вернеться абсолютно молодий, красивий і зрячий, і пречиста Божа мати показала мені прощу, яку я буду мати після повернення святих, саме там, в молитві, де є Гарабандал. Це велика ласка Божа, розумієте, що я вперше, Бог мені показав, який там буде храм однохресний, як біля нього дуже багато людей, і як із деякими своїми рідними, близькими, друзями, українцями, із воїнами святими, значить, я прибуду туди, і я там говорю, що ми йдемо в Фатіму на прощу. І це мені якраз було в ніч на 14 число, з 13 числа, за місяць до 13 травня, власне, коли ми будемо згадувати от ту з'яву Матінки Божої славну до трьох діточок у Португалії в Фатімі. Тому, власне, чувайте і знайте, що час приходу Божого є близько, тому що час знає Отець, але Отець весь час показує Божі знаки, що, власне, зближається кінець світу зла, але буде початок світу добра, ери,
святої, коли воскреснуть стара Шевченко Степан Бандера, значить, не з гробів, а щодо сонця храмів, про що говорить, власне, пророцтво УПА. І за це молимось. За Пресвяту Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Пресну Діву Марію. І за це просимо. Величати блаженної Тебе, Богородицю, Христо блаженну і пренепорочену, і Матір Бога нашого, чеснішу від херовимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю небе величаємо. І за це долучив я молитву. Ви бачили перед іконою тою, що саме їй посвячена молитва «Достойно я воістину величати тебе, Богородицю», що щодня ми маємо перед тою іконою молитись, а зараз особливо до 19 числа, особливо Дев'ятниця йде до Стародецької Матінки Божої, де ця молитва є, дорогі мої. Ну і, власне, цей фільм особливий, тому що я у ньому показав вам і дав почути святе письмо, молитву священиків до Богородиці, яка провідниця головна до Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І, власне, хочу долучити молитву нашу, свою, до молитв всіх священиків у цей день особливий. Тому що це перший день квітня, день, коли були затерті очі сатани над Франківськом, гуліть очі сатани над Франківськом. Побачте відео, неймовірне. І щиро разом ми помолимося ту молитву, яку заповідав Ісус, Господню молитву до Отця нашого сонячного небесного єдиного, щоб скоріше дав той час, власне, нам саме в цій весні, коли воскреснуть герої наші святі з Богом нашим синьооким русим Ісусом. І буде наша Україна справжня, і Україну нашу неньку очолить Тарас Григорович Шевченко. Не осудно сміти призивати тебе, Небесного Бога Отця і мови. Отче нашу, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і сила Святого Духа нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Мир всім і Духові Твоєму, наші перед Господом схилімо. Тобі, Господи, схиляємо голови наші. І серця, і нагадую вам я, що велике чудо має статись саме в цьому храмі. Тут над царськими вратами є ікона Ісуса Пантократора, тобто правителя світу, головного царя царів. Ось так вона приблизно виглядає, власне, бо я показую вам ікону іншу, але така ікона, власне, є у нас у храмі над царськими вратами. Так ось, внизу, в ногах Ісуса, має статись велике чудо, що з'явиться цей знак «Тризуб із Христом». І точно така подібна ікона є у нашому храмі. Праворуч, тут на стіні є ікона Йова Почаська, великого святого, яка затулена, власне, святою Варварою, най Бог прощає священників, які це зробили.
Бо то головний святий буде України, як вернеться, він буде головний священник. А справа на такій же колоні є, власне, ікона, та, що над царськими вратами отця. І має стати чудо, що тризуб з'явиться з Христом саме і на тій іконі, і на тій. І оту ікону, яку можна винести з храму, винесуть і поставлять, власне, щоб люди це бачили, і люди будуть молитись до тої ікони саме о півдні, о четвер, тому що про це буде наказ Бога і Божої Матінки, що перед тим прийде газета «Поклик» до тих людей, які особливо є в Божих планах, які є родичами наших героїв і друзів УПА ЗСУ, що мають воскреснути не з гробів, а щодо сонцехрамів. Вірте, що цей час вже дуже близько, тому що Господь Бог дає і мені, і іншим людям пророчі сни про це видіння. І як пише апостол Павло, одягніться у зброю віри, захистіться щитом віри. Розумієте? І вірте, що Бог поможе не тільки вашому тілу, а найголовніше – душі. І переможемо разом з Богом неминуче у цій весні. Хоча перед цим всі мають напасти гади злі на Україну і напасти дуже підступно. Ви знаєте, що в Києві закрита Києво-Печерська лавра нібито на коронавірус, ніби там 90 чоловік хворих, але... В інтернеті, на фейсбук-сторінці моїй Бориса Олдюка над цим повідомленням є такі слова мої. Не вірте, це московські попи, що московські попи хворі на коронавірус. Бо насправді вони симулянти, дуросвіти, які скоро являть на Великдень вже Бога, який нібито вилікує їх. А потім прийде після нього вже наш правдивий Бог та викриє оцих брехунів та визволить нас від рашозла та їх блазенів за 3 дні. Гугліть про це нашу статтю офіцерів УГВР ЗСУ «25 божих знаків». Ну і хочу сказати, що за пророцтво УПА співпадає Боже Слово, яке було дано мені, що саме до 15 травня будуть ці події, буде знищений коронавірус. І є поширив побожний чоловік Юрій Воловець якраз на моїй сторінці статтю, де молиться пастер американський, ви бачите, африканець, де сказано, що він молився на горі і побачує, кров Ісуса миє цей вірус, тобто знищує. І чудя, як Господь сказав, що до 15 травня цих вірусів корони більше не буде. Господь, коли прийде, пам'ятайте, що сказано, що для Божих людей ніякої хвороби, смерті вже не буде. А допуск Божий зла буде до тих, які підуть за лжехристом. Якого являть московські попи, глобалісти-сатанисти з антихристом Путіном. Тому боремося, поборемо. Україна в огні, але ми переможемо.